4. 5. Ну що, все? Ні. Давай ще 1 мільярд. 6. Віджимання не м'язів, а бюджетів. Причому мільярдами, здається, кармічна звичка українських чиновників. То на Шулявський міст хочуть іще 1 мільярд 100. То на завершення ледь початої розбудови амбулаторій по всій країні, на чому добре піарився Петро Порошенко, і яка коштувала 5 мільярдів гривень із бюджету, і на яку просять іще 1 мільярд. При тому, що у регіонах люди цих нових медичних пунктів в очі не бачили. Ну, перевірте самі, запитайте своїх родичів чи знайомих. Олена Вдовиченко відправилась на пошуки цих медичних мільярдів. І, здається, у нас їх просто вкрали. Село з незвичною назвою – Ірша. На межі Київської та Житомирської областей. Єдине у радіусі 50 кілометрів медичний заклад знаходиться ось в цій невеличкій хатинці. Хватив тиск, і температура піднялася, почка заболіла, і ми приїхали. Свою стареньку матір Микола привіз із сусіднього села Макалевичі, яка знаходиться за 12 кілометрів звідси. Попросив сусіда, щоб сусід приїхав, завіз матір, бо тому що нема чим приїхати. Коли йдеться про здоров'я та життя найріднішої людини у світі, поїдеш і за 12, і за 100 кілометрів. Але ж хіба це нормально? Їй поставили капельницю, дали таблетки, вкололи укола, написали таблетки, що приймати. Щодня до цієї амбулаторії, щоб отримати першу медичну допомогу, приїжджають десятки пацієнтів, розповідає медсестра Ольга Іванівна, яка працює тут більше 30 років. Ми все проводимо і системи, і капельниці, і вколи. Зараз ми зробили вже тут акушерські, мазки, онкопрохогляд вагітних. Оце все нас тут робиться. Усі ці процедури лежать на плечах 3 осіб. 2 медсестер та сімейного лікаря, які фактично працюють тут в режимі нон-стоп. День в бігах. Бігом прибігла, бігом прийшла. Раз-два прийом, потім тут новий забуває, то тому треба перев'язку, то капельниці, так туди-сюди. Але це квіточки порівняно з умовами, в яких доводиться лікувати пацієнтів. Бачите наше божество, це трещини, це у нас проблема, бачите, такі угли розпадаються з ті. Будівля була зведена ще в 60-х роках минулого століття. Тут немає ані опалення. Вже топить і стовпщик. Ані елементарних зручностей. Ну, видно його. І не можна ж сказати, що плачевний стан медицини у сільській місцевості невідомий владі. Навпаки, добре відомий. І саме на цьому влада часів Петра Порошенка влаштувала масштабний передвиборчий піар. Ініціативою президента була ініційована саме первинна допомога в сільській території в зв'язку з тим, що 33% сьогодні українців проживає в сільській території. Впродовж 2018 року про масштабне перевтілення сільської медицини тодішня влада говорила ледь не на кожному кроці. За моїм дорученням було розроблено програма реформ сільської медицини. Під обіцянку Петра Порошенка у завжди порожній державній скарбниці навіть знайшли рекордну суму грошей. 5 мільярдів, які спрямовуються на первинну допомогу в сільській території. На них обіцяли впродовж року збудувати цілу мережу сучасних амбулаторій. Всього більше 500 закладів по всій Україні. Приміром, за цим геніальним планом у Житомирській області вже зараз мало б працювати 22 сучасні медустанови. Але не сталося, як гадалося. Що бачимо насправді? За 2 роки в Житомирській області не відкрилося жодної нової амбулаторії. Куди ж пішли сотні мільйонів бюджетних коштів? Заходимо на сайт публічних торгів і з'ясовуємо. У вересні минулого року чиновники Департаменту регіонального розвитку провели тендери на будівництво амбулаторій вартістю в понад 100 мільйонів гривень. При цьому більша половина усіх грошей, це понад 60 мільйонів гривень, дісталася одному учаснику – приватному підприємству «Прогрес-Буд».
Згідно тих же відкритих даних, компанія «Прогресбуд» більше 10 років фактично не веде підприємницьку діяльність. Та навіть більше, у фірми немає ані аналогічного досвіду, ані ресурсу. Ситуація така, що фірма, яка взялася за це зробити, вона, я так розумію, не має жодних ресурсів, жодних можливостей для того, щоб це зробити. Їх просто використали для того, щоб просто зайшли ті гроші на них і щоб ті гроші нікому іншим з компанії не дісталися. На чий рахунок зайшли кошти? Виявляється, на наближених до чиновників осіб. Раніше, до того, як почати працювати в обладміністрації, сам пан Кульчицький володів цією фірмою. Тобто йому належало 50% цієї фірми. Тобто керівник департаменту завів більше 60 мільйонів гривень на фірму, якою донедавна сам же керував. Оце так поворот. Йдемо до нього у гості. Доброго дня. Хто вкладав один президент? Скажіть, будь ласка, він був думаєш на місці? От такої. Просимо колегу зателефонувати уже колишньому керівнику. Я не знаю, тут один плюс один хоче інтерв'ю у вас взяти. Це саме. Ну, по питанню будівництва амбулаторії. Це саме. Ну, він не те саме. Він не працює, виїхав десь і не хоче. Це саме. Тобто я чую, вам можу сказати. Спілкуватися з нами екс-чиновник не захотів. Цікаво, а що скаже його колишній партнер, керівник фірми «Прогресбуд» Дмитро Парфенюк, через якого Євген Кульчинський, ймовірно, отримував додатковий прибуток. Колись були партнерами, так, але то було досить недовге там партнерство. Хай там як, але завдяки такому недовгому партнерству вартість амбулаторії для бюджету виросла на 3 мільйони гривень. Ми зараз якраз знаходимося в процесі коригування всіх проєктів. Попри те, що жоден медзаклад так і не збудований, в регіоні вже встигли спустити майже 110 мільйонів гривень. На жаль, схожа ситуація з будівництвом амбулаторій склалася чи не по всій країні. Приміром, у Львівській області, куди Петро Порошенко персонально приїздив представити свою ініціативу. Аудиторська служба виявила мільйонні порушення тендерного законодавства. Це були такі порушення. При складанні тендерної документації по 5 процедурах, невідхилення пропозицій учасників, що не відповідали умовам тендерної документації та кваліфікаційним вимогам по 26 процедурах. Чиновників запідозрили у лояльності до двох компаній. ТОВ «Грифон Груп», що отримало 5 угод на будівництво амбулаторії на суму 43 мільйона гривень. Та ТОВ «Домус Еліт» – 34 мільйона гривень. Бюджетні гроші розкидають і на рідній для Порошенка Вінниччині. Тут керівник департаменту Дмитро Романченко віддає підряд будівельній компанії «Стам», в якій працює його син Владислав. І скільки ще таких чиновників по Україні знаходяться в тіні і оприходують бюджетні медичні мільярди. Сьогоднішній день є збудовано 117 амбулаторій. Вартість на 1 вересня 2019 року, згідно даних, це 2 мільярди 100 мільйонів. Як розповідають грошам вже у новому Міністерстві розвитку громад та територій. За 2 роки збудували лише 20% обіцяних закладів. За майже 40% усіх субвенцій на це. Тобто якимсь магічним чином вартість кожної піар-амбулаторії колишньої влади зросла майже удвічі. Ціль, яка декларується, як завжди, треба щось зробити для людей, для того, щоб за цим замаскувати бажання вкрасти. Найгірше, грошей на будівництво амбулаторії у бюджеті на наступний рік поки не знайшли. Але їх шукають, запевняє заступник міністра розвитку громад, який, на жаль, не може, та й не має повноважень гарантувати, що врешті-решт знайдені на амбулаторії гроші знов не розтягнуть старі чиновники на місцях.